Сьогодні поговоримо про пули ліквідності. Розглянемо питання, що таке пули ліквідності в крипті, для чого потрібні пули ліквідності, їх цінність для користувача. А в наступному відео ми практично пройдемо шлях додавання своєї частки до пулів ліквідності в слейті. Де ними користуватись? Де за ними краще слідкувати? Хочете, щоб таке відео вийшло як можна скоріше? Поставте лайк, підписка на канал та поширення. Що таке пули ліквідності? Пули ліквідності в крипті – це один із засобів забезпечення ліквідності лагідної торгівлі токену SSLX на торгівельній платформі без різких коливань. Чим більший банк ліквідності, пул ліквідності, визначеної пари, в нашому випадку, наприклад, SSLX USDC, тим менше на ціну токену впливає волатильність, падіння чи ріст токену. Хочеться провести аналогію пулів ліквідності із амортизаторами в машині. Якщо амортизаторів в машині немає, пули ліквідності пусті, або ж вони маленькі, пули ліквідності незначні, той рух машини вгору і вниз відчувається постійно неконтрольовано, що може призвести до порушення функціонування машини. Тому в нашому випадку, чим більше амортизатори стоять в нашій слейтівській машині, тим краще вона має керованість. Не розкачується курс ціни токену ні вгору, ні вниз. Так звана волатильність низька. На момент запису відео в слейті з токеном SSLX можна створити пули ліквідності в парах з XLM, USDC, LSP, Aqua, IXLM, IUSDC, SLX, UF. Про це буде також окреме відео. Та будь-яким іншим. Але інші токени для пари з SSLX становлять для вас значний ризик втрати коштів. Майте це на увазі. Будемо розглядати основні пули ліквідності, які на цей час актуальні і мають нарахування за знаходження ваших коштів в пулах. А саме SSLX XLM, SSLX USDC, SSLX LSP, SSLX Aqua, SSLX IXLM, SSLX IUSDC. Сьогодні слейт дає такі можливості за холд ваших токенів і стеблкоїнів цифрових коштів в пулах ліквідності. Якщо ви входите в топ 100 холдерів, це 32% від вашої частки в пулі API. 1 мільйон SSLX або більше – 30% від вашої частки в пулі. 100 тисяч SSLX або більше – 24% від вашої частки в пулі. 10 тисяч або більше – 18% від вашої частки в пулі. 1000 або більше 14% від вашої частки в пулі, і ці відсотки нараховуються на погодинній основі. В чому цінність пулів ліквідності для користувача? Перше, найголовніше. Ваша частка пулу завжди вами може контролюватись і організовуватись. Вона не заблокована, тому ви завжди можете вийняти, зняти свою частку з того чи іншого пулу в довільній кількості – від 1 до 100% частки. Ви завжди можете додати до пулу ще будь-яку кількість токенів пари, але тільки в парі, в свою загальну частку, тим самим збільшивши загальний відсоток вашої частки в пулі, наприклад, SSLX USDC. Тим самим збільшивши бонусні відрахування за користування пулами. І третє. Відсотки за пули нараховуються кожну годину після 31 хвилини. Вам в гаманець вільними токенами і стейблкоїнами, і ви знову можете підвищувати свою частку в пулі ліквідності. Звичайно, що є і мінус в знаходженні ваших коштів в пулах ліквідності, тому пройдемося і по них. Основний мінус пулів ліквідності полягає в тому, що ваша частка в пулі завжди змінюється в зв'язку зі зміною ситуації на ринку. А саме, якщо вигрібають з ринку SSLX і ціна йде вгору, у вас становиться менше SSLX і становиться більше USDC. Це ж добре, скажете ви? Так, токен росте, але пули вже поміняли частину ваших токенів на USDC, і ріст токену вас вже менш стосується. Якщо SSLX продають, значить ціна падає, значить у вас становиться більше SSLX, які мають тенденцію втрачати ціні, і ваша частка USDC в пулі теж зменшується. Тому, як кажуть, вам вирішувати, що, коли і в якій кількості вкладати в пули ліквідності. Як бонус до цього відео розповім вам, які максимальні відсотки можна отримати при ваших мінімальних можливостях в слейті на цей час в пулах ліквідності. Рейтинг пулів на цей момент. SSLX YUSDC від 14 до 39%. SSLX YXLM від 14 до 36%. SSLX XLM від 14 до 32%. SSLX USDC від 14 до 32%. SSLX LSP від 14 до 32%. І SSLX Aqua також від 14 до 32%. За посиланням в шапці відео ви можете переглянути пули ліквідності і обрати для себе ті пули, які вам принесуть найбільше користі. Адже при додаванні до найменшого пулу своїх коштів
ви отримаєте максимальний бонусний відсоток, незважаючи на загальний відсоток бонусів. Тож, не поспішайте, розбирайтесь. Ставте пит у нашому дружному ком'юніті, де вам завжди допоможуть поради та підкажуть, що до чого. Лінк буде в описі під відео.